Тут у лісі під Миколаєвом пожежники, лісівники та місцеві майже 2 години намагаються загасити пожежу. Зайнявся хвойний настил. Я побачив, що в лісі піднімається стовп диму. Вирішив поїхати подивитися. По приїзду на місце велика пожежа. Визвали державну службу порятунку. Ну, і допомагали гасити пожежу, яка не перший раз вже стається в цьому лісі. Горить від учорашнього вечора на тих стежках, якими часто користуються місцеві. Через поривчатий вітер із сухої трави вогонь швидко перекинувся на ліс. Загалом площа пожежі становила 30 тисяч метрів квадратних. 0,45 гектара пожежа перекинулась на лісове урочище. Гасіння пожежі ускладувалось сильним шквальним вітром. Майже всі пожежі в лісах Миколаївщини зараз стаються через необережне поводження з вогнем відпочивальників. При цьому під час війни в ліси не можна навіть заходити. На Миколаївщині діє заборона відвідування лісу через військовий стан та засміченість лісових насаджень вибухонебезпечними предметами. Тому, відвідуючи ліс, ви наражаєте себе на небезпеку. Території лісів на Миколаївщині ще не обстежені. А це вже інший виклик. Горить врожай. Стовп диму видно віддалік. Щоб виникло займання, пояснюють надзвичайники, достатньо недопалка. А щоб вогонь знищив 50 гектарів поля, вистачить півгодини. Під час збирання врожаю на території області зареєстровано 21 пожежу на загальній площаді 140 гектар. Основною причиною пожеж слагувала необережне поводження з вогнем або підпали. Наразі в області оголошено 5-й клас пожежної небезпеки. Це означає, що висока температура повітря та відсутність дощів максимально сприяють займанням. Відтак рятувальники закликають усіх бути максимально обережними, щоб не провокувати пожежі в екосистемах. Адже гасити їх у спеку надзвичайно складно. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».